Здорові дядьки, лопати і дрючки. На Рівненщині бурштинокопачі напали на лісників. Справжня баталія розігралася просто на очах поліції. На Рівненщині лісівники в супроводі поліції тракторами їхали засипати ями, що по собі лишили копачі. Нелегальні бурштинокопачі розрили землю прямо в заповіднику біля Білого озера. Це село Більська Воля. Тож, коли техніка під'їхала до рівчаків, із яких нелегали помпами черпають воду, їх зустріли майже 150 агресивних дядьків. Озлоблені місцеві кинулися на лісівників, і тоді поліція втрутилась. Сльозогінним газом та гумовими кулями трохи остудили запал копачів. Кількох затримали.